Доброго вечора всім. Дуже дякую за надане мені слово. Дуже дякую за запрошення, тому що бути для нас сьогодні тут разом із вами – це надзвичайно важливо. Я не знаю, як для вас, але точно знаю, що для кожного українця і для кожної українки Микола – це герой. Тому що кожен, хто віддає життя за нас, назавжди залишається нашим героєм. Я кожне це лице знаю на пам'ять. І коли я зайшла в залу, перше, що в мене було на думці, а чому вони вивісили українських героїв? А потім я згадала, куди я прийшла, і що вони не лише українські, що для білорусів вони теж герої. Надзвичайно вам дякую за те, що ви про них не забуваєте. Тому що те, що ми можемо робити для них, це їх пам'ятати. Пам'ятати те, за що вони і за кого віддали життя, і робити все можливе, щоб перемогти. Коли ми були маленькими і читали книжки, я думаю, кожен із нас хотів бути героєм, перемогти якогось дракона, і нам здавалося, що це так класно і так легко. Зараз життя нас вчить уже 9-й рік, що бути героєм зовсім нелегко. Що бути героєм дуже важко. Бути героєм дуже важко для тебе, і бути героєм дуже важко для твоєї сім'ї. Тебе часто не розуміють. Ти дуже часто платиш за велику ціну. Микола заплатив найдорожчу ціну, яка існує в цьому світі. Він віддав своє життя. Віддав своє життя за те, щоб жила Білорусь. Віддав своє життя за те, щоб була слава Україні. Віддав своє життя за те, щоб у нас із вами було майбутнє. І до нього, і до всіх білорусів, які віддали своє життя за Україну, але також для тих білорусів, які сьогодні воюють за Україну, увесь батальйон Каліновського, величезна кількість білоруських волонтерів. Для кожного із них в моєму серці є окреме місце. Це місце величезної подяки і вдячності за те, що вони роблять. Миколу було відзначено однією з найвищих нагород України. Він отримав орден за мужність. Цей орден надається дійсно мужнім і винятковим особам. І він свою мужність довів. Мені здається, що немає в цьому світі більш гуманнішої і героїчнішої смерті, ніж смерть, рятуючи життя іншого. Микола обрав собі саме таку смерть. Він помирав, рятуючи інших. Він не мусив брати участі у цій війні. Його не змусили, він не був випадково в армії, як це часто стається з багатьма людьми. Він зробив це цілком свідомо, зробив це цілком добровільно і знав, за що він це робить. Я дуже дякую сьогодні тим білорусам, які розуміють, чому відбувається ця війна. Тим білорусам, які розуміють, що це не лише українсько-російська війна. Тим білорусам, які розуміють, чому вони беруть у ній участь і чому вони сьогодні воюють з боку України. Я дуже щаслива, що вас більшість. Я знаю, що не всі можуть відкрито говорити про свою позицію. Я знаю, які страшні репресії у вас в країні. Я знаю, як вам важко. І тим не менш, за все, що ви робите, за все, що ви намагаєтесь робити у цих страшенних умовах, і за те, що ви не обрали бути росіянами, я вам дуже-дуже дякую. Бо дуже легко сказати «моя хата з краю, і я нічого не рішаю» і сидіти собі на 5-й точці. А можна просто, як Микола, не погодитися з чимось, взяти і виїхати. Не погодитися з чимось і піти воювати, навіть ризикуючи власним життям. Саме такі, як він, самі такі, як ці люди, саме вони зробили так, що ми сьогодні ще живемо, що ми сьогодні ще маємо розкіш говорити рідними мовами, що ми можемо мріяти про якесь майбутнє. І я би дуже хотіла просити кожного і кожну з нас
робити все можливе, щоб їхній подвиг не був марним. Дякую вам, геройки, героїні і герої. Живи Білорусь і слава Україні!